В ефірі 7-го каналу «Підсумки тижня» в студії Олена Крилатова. Моє вітання. І разом із нашими кореспондентами ми розповімо вам найцікавіші новини. Найпотужніший потоп з 2013 року. Саме так у ДСТ називають негоду, яка вирувала у місті в ніч проти четверга. Всього за добу випала більше, ніж двомісячна норма опадів. Злива затоплювала вулиці разом з автомобілями та будинками, підмивала асфальт, а потужний вітер валив дерева. Люди у своїх бідах звинуватили міську владу та комунальників, які не подбали вчасно про зливову каналізацію та ігнорували звернення. Кажуть, через таку бездіяльність ризикували своїм життям, а у підсумку залишилися без домівок, автомобілів та речей. Детальніше про цю ситуацію дивіться у сюжеті Владислава Євжецьких. Затоплені будинки та автомобілі, повалені дерева та провали в асфальті. Негода розпочалася в Одесі з середи на четвер вночі та затопила майже все місто. Найбільш за все постраждали на селищі Котовського, а одесити кажуть, що не бачили такої зливи з 2013 року. Інна проживає у будинку на вулиці Бабеля, 31. У ту саму ніч вона разом з літньою матір'ю та двома дітьми опинилась заблокованою у власному житлі, куди стрімкими потоками прибувала вода. Якщо б дощ не припинився, ми б не вибрались. Я звернула увагу, що дощ почав менше йти, і по рівню води я бачила, що він опускається вода. І у нас сусіди, які вище двором, вони відкривали інших сусідів і знали, що у нас тут два маленьких дитини. Питалися відкрити двері, не могли. И я со своей стороны, с внутренней, вскрыла дверь. Естественно, все, что было, все вылилось. І от так ми вийшли. Вже через день після потопу її житло буквально почало розвалюватися. Жінка бідкається, адже у будь-який момент може звалитися весь будинок. От я хочу витащити кровать, але я не можу, тому що валиться далі. Ідемте, покажу, вам тут все мокре. А це вже Одарія 6. Тут у ніч негоди теж людям було не переливки. Коли почало затоплювати квартири, кинулися рятувати дітей та пенсіонерів. На щастя, вибралися усі, але коштовні речі та майно у будинках зберегти не вдалося. Стиралки, холодильники, все ж на табуретках вон стоїть, подимали. Ну, затопило, от заходили ви туди, в парню, у нього на табуретках стояло заліво, тому що висота табуретки менше, ніж ось це було води. Тоже, дитя маленьке я заносив, виносив на второй этаж, вона аж труситься. Нікому ми не нужны. Отработать 40 лет, жить в таких гнидних, як шей затаплює, хоч би не затаплювало. Кожен год ремонти почти, кожен год, ну це можна видержати. Дощова вода у провулку Щорса 10Г вимила величезний котлован у дворі. Перелякані місцеві кажуть, вода в будинках лилася звідусіль. Подвір'я так само затопило. А основная масса, конечно, шла вот через огород, пробила соседский забор, ну и все как бы сюда, вот все, что вы видите. Вот, сначала вода, земля уходила потихоньку, вот, а потом она как-то начала проваливаться просто пластами. А в Аркадії туриста з Польщі взагалі змило потоком води. Постраждалого о 4-й годині ранку на швидкій доставили в 11-ту міську лікарню із черепно-мозковою травмою. Його життю вже нічого не загрожує. К сожалению, очень печально, что в нашем городе наши власти не предпринимают мер по поводу предостережения всех этих ситуаций, а уже мы начинаем их расхлебывать вместе с местными жителями, такие ситуации, как была вчера. А в Аркадії попереду ще багато відновлювальних робіт, адже там порозмивало асфальт і подекуди утворилися ями. Плитку та шезлонги з піску змило у море. Окрім цього, негода пошкодила і настили. Схожа ситуація й на інших міських пляжах. В розпалі негоди містом плавали транспортні засоби. Люди ризикували життям та виходили серед зливи на вулицю, аби припаркувати автівки. Щоб вберегти свою машину, Олександр навіть поставив її на дерев'яні бруски, але й це не допомогло. От була вода, от машина. Ну не знаю, поки перевіряю. В салоні повний салон води, мокрий, все, салону прийшов кінець. А от двигателі поки що є надіжда.
А деяким автівкам, яким пощастило не потонути, судилося опинитися під завалами. Як на вулиці композитора Ніщинського 1, де обвалилася стіна одразу на 4 машини. Які міри приймалися, ми бачимо зараз. Результат этих мер, что стена была в несостоянии, что давно говорили, тем более на ней были ворота, которые повлекли с собой, наверное, из-за того, что была парусность, ветер сильный, и они вот затянули, потянули стену, и оно все обрушилось и упало. Страждали водії через повалені дерева. На вулиці Сонячній Черри Тігу пошкодило лобове скло, а на 8-й станції Великого Фонтану дерево зачепило Volkswagen та Volvo і перегородило проїзд. У Міськзелентресті зазначають, всього в місті впало близько 120 дерев. Водіям міського транспорту теж дісталося. Вже на ранок маршрутка номер 190 застрягла у воді на Атамана Головатого. Близько 30 пасажирів очікували рятувальників більше ніж 4 години. Хто не витримав, кинулося пливти. Ми їхали на маршрутці, все було нормально. Потім з'явилась вода. Транспортний колапс відрізав селище Котовського від центру міста. Тож деякі винахідливі підприємці перевозили людей у кузові вантажівки маршрутом пересип Паустовського за 100 гривень. У гідромедцентрі підрахували, у ніч на четвер в Одесі за 5 годин на квадратний метр міста з неба вилило близько 100 літрів дощової води. У міськраді вже почали збирати інформацію про збитки. Тобто повної інформації ще немає. Після цього будемо це розглядати варіанти і можливості оказання тої-либо іншої допомоги. Це либо ремонтні роботи, либо фінансова допомога. Коли саме одесити зможуть повернутися до своїх квартир, а все місто до звичайного ритму життя, залишається лише здогадуватися. Владислав Євжецький, Костянтин Длужневський, Євген Ячменцев, Євген Руденко. 7 канал.